В ефірі новини міста. Вітаємо і разом з вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події понеділка розкажу вам я, ведуча Тетяна Гуща, на жестову мову перекладе Марина Бірюкова. Міський голова Олександр Семчишин звернеться до СБУ та МВС, аби там вжили заходів щодо проявів у Хмельницькому сепаратизму. Про це він заявив сьогодні вранці. Близько 9-ї години до приміщення міської ради прийшов підприємець Віктор Вікарчук та його однодумці. Вони хотіли поспілкуватися з представниками незаконної, на їхній погляд, влади. Як повідомили у прес-службі обласного управління СБУ, минулого тижня відносно цієї групи осіб відкрили кримінальне провадження за фактом створення фейкового органу місцевого самоврядування. Подробиці розповість Ірина Аріон. Поліція, ви що тут? Це відео, як Віктора Вікарчука під стінами Хмельницької міської ради в понеділок вранці облили зеленкою. На асфальті сліди від неї. Україна його покрасила. Вивели свою активну громадську позицію. Я поряд стояв, через виродка також постраждав. Все заради перемоги. Біля міської ради поліція, у приміщенні теж правоохоронці у захисних бронежилетах. Тетяна, яка називає себе громадянкою України, каже, прийшла сюди, аби захистити свої конституційні права. Щоб конституція розповсюджилася всіх громадян, щоб наші газконтори, мережі всі належали народу. Вони зараз всі в приватних руках. Я з вами розмовляти не буду. Не буде в цей момент. Тому в нас великі тарифи. Всі компанії ми перевірили, вони всі є приватні. Абсолютно всі. Ми хочемо повернутися громадянам, щоб стаття Конституції 13 була виконана. Розумієте, да? Оце якщо коротко, тому що ми дуже багато... Я не хочу, щоб... Що ви робите, пані? Це брехун. Це брехун. Таня, заберіть Таню звідси. Віктор Вікарчук, який переконує, що прийшов у міську раду один, стверджує, влада у місті нелегітимна. А під час місцевих виборів у його спорткомплексі відбулися правоустановчі збори нової міської ради. Ніхто нічого не ділить, ніяких сепаратистських намірів ніхто не має. Я ще раз хочу. Для чого ви створювали свою Хмельницьку, проводили не свою, а вашу, так само вона, як і моя. Ми сьогодні прийшли для того, щоб з'ясувати питання щодо легітимності. І все, немає ніяких проблем. Є юристи, є міський голова, є правове поле. До учасників дійства вийшов міський голова. Олександр Семчишин наголосив, повноваження органів місцевого самоврядування визначені законом від 1997 року. Якщо хтось вважає, що є якісь інші процедури створення органів місцевого самоврядування, ну то він тоді має створити ХНРЕ. І це називається в Україні. І це в Україні називається сепаратизм, антидержавна діяльність. Я сьогодні за своїм підписом звертаюся в Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України. Якщо ми піддаємо сумнів органи влади, ми нищимо державу. Це призводить до ДНР, ЛНР. В Хмельницькому, я думаю, що всі, хто тут, розуміють, що ХНР не буде. Тобою не мирися, ти маєш стати зараз навколішки, просити перед цими вибачення. Дайте трошки дістанку. Коли він говорить, що ветерани чи ще хто відстоює Україну, є неадекватні, то вибачте, я думаю, що це теж є неприпустимим. У прес-службі СБУ розповіли, у Хмельницькому задокументували протиправну діяльність групи, яка намагалася створити фейкову міську раду для розхитування ситуації в регіоні. У межах розпочатого слідчими СБУ кримінального провадження за статтею 109, це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади Кримінального кодексу України, у фігурантів були проведені обшуки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. У супроводі правоохоронців Віктор Вікарчук вирушив до міського відділу поліції. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, новини міста. 170 протитанкових мін виявили на одному з будівельних майданчиків у Хмельницькому. Боєприпаси знайшли під час копання котловану на вулиці Майборського. Увесь арсенал був у бойовому стані. Більше про небезпечну знахідку розкаже Вікторія Паламар. У мікрорайоні Ракове на вулиці Майборського, де упродовж останніх 20 років була автомобільна стоянка і де нині зводять багатоповерхівку, виявили небезпечний привіт з минулого. Два підозрілих металевих предмети знайшов екскаваторник, який копав котлован. Як військовий,
Побачивши ці предмети, круглої форми, металеві, я зрозумів, що це, мабуть, є протитанкові міни. Наскільки я орієнтуюсь, то була територія 50-ї танкової дивізії. Роботи одразу ж припинили і викликали надзвичайників. Ті підтвердили, це справді міни ТМ-43 часів Другої світової війни. Сапери обгородили територію і почали її обстежувати. В результаті на глибині в понад 2 метри знайшли ще 168 таких боєприпасів. Увесь арсенал був у бойовому стані, він був складений у шаховому порядку. При навантаженні на даний зразок протитанкової міни проходив вибух. Розльот осколків даного зразка ВНП близько 600 метрів. Міни виготовлені за часів Другої світової війни, несуть в себе небезпеку. Вони, майже половина протитанкових цих мін було споряджених взривателями. Якби хоча б одна міна здетонувала, уламки розлетілися б не на 600 метрів, а значно далі, каже Олександр Савицький, а поряд – житлові будинки. Боєприпаси надзвичайники вивезли на спеціальний полігон, що біля Старокостянтинова, і знищили. Повідомлення про такі знахідки надходять до рятувальників чи не щодня. Друга світова війна лишила після себе багато. Дуже багато залишків вибухонебезпечних предметів після Другої світової війни. І роботи для піротехнічних підрозділів нашого менше не стає. Вікторія Паламар, новини міста. Хмельницькі школярі вийшли на навчання після 2-тижневих канікул. Як повідомили в Департаменті освіти та науки, за парти сіли учні всіх класів. Жоден клас станом на сьогодні не перебуває на дистанційному навчанні. Активних випадків COVID-19 серед вчителів – 166. Поки педагоги на лікарняному, їх заміняють колеги. 8 гривень 87 копійок за 1 кубічний метр – ціна природного газу для побутових споживачів Хмельниччини. УТО «Хмельницьгазбуд» пояснюють, цифра не намальована, а об'єктивна. Після скасування державного регулювання цін на газ для населення вартість блакитного палива в Україні безпосередньо залежить від котирувань на європейських енергетичних біржах. Деталі знає Світлана Байдич. З наближенням опалювального сезону блакитне паливо подорожчало. Для подолян ціна за метр кубічний газу становить 8 гривень 87 копійок. Причин декілька, кажуть у Хмельницьгазбуті. Перша – це скасування державного регулювання цін на блакитне паливо для населення. Тому тепер ціна залежить від європейської, адже Україна імпортує газ саме з Європи. За останні 2 місяці, перед початком опалювального періоду, це така тенденція, в принципі, вона постійна, ціни на газ починають йти вверх. Тобто зі збільшенням попиту збільшується ціна на газ. І ціна на європейських хабах вже на період під кінець жовтня сягнула 8 тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що купити імпортний газ за 8 тисяч гривень, доставити його на територію України, заплатити за точку входу, заплатити за транспортування магістральними газопроводами, ну і плюс включити якусь свою торгівельну надбавку безпосередньо постачальника. А постачальник ТОВ «Хмельницьгазбуд» у свою чергу несе витрати для підтримки роботи мережі відділень, кол-центру, центрів обслуговування клієнтів, онлайн-сервісів, друку та доставки рахунків за газ. Попри це, майже 90% фінальної ціни газу для подолян складає вартість закупівлі газу в Європі. Виникає питання, а чому не купувати газ вітчизняного видобутку, який зараз в середньому коштує близько 6700 гривень за 1000 кубічних метрів? Тому що обсяги угод на нашій біржі незначні і вітчизняного газу не вистачає, щоб 100% задовільнити потреби усіх категорій споживачів. До того ж, обмежений доступ постачальників блакитного палива до ресурсу українського видобутку не сприяє розвитку ринку газу, вважають в Асоціації постачальників енергоресурсів. Ціна може бути меншою для кінцевого споживача тоді, коли певна частина вітчизняного газу буде реалізовуватися або на балансуючій платформі, або на біржових інструментах. В кінці літа нами була запроваджена акція «Твоя енергонезалежність», з якою скористалась досить велика кількість подолян, на сьогодні вони в значному виграші. Тому що вони купили газ по 4,50, по 5, по 5,50, відповідно, маючи ціну 8,8, ми можемо говорити, що вони суттєво зекономили. Проте історичний досвід біржових торгів у Європі показує, що вже після новорічних свят природний газ зазвичай дешевшає.
Світлана Байдич, Ірина Матюк. Новини міста. Профілактиці раку молочної залози присвятили чергове засідання обласного представництва клубу «Успішних жінок України». Нагадаємо, хмельницька філія клубу була презентована місяць тому. Зібрання, що відбулося наразі, стало його першим соціальним заходом. Як свідчить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, рак грудей є найбільш розповсюдженим видом онкологічних захворювань в світі. Чимало жінок до лікарів звертаються занадто пізно. При цьому на першій стадії рак молочної залози виліковується у 95% пацієнток. Відтак важлива рання діагностика хвороби та її профілактика. Захід покликаний на те, щоб наші жінки свідомо ставилися до свого здоров'я, щоб вони полюбили себе, щоб вони не забували про те, що їм потрібно приділяти своєму здоров'ю час. На жаль, рак молочної залози на сьогоднішній день в Україні займає перше місце серед всієї онкозахворюваності серед жінок. По статистиці, знову ж таки, в Україні щодня 43 жінки хворіють на рак молочної залози. І, на жаль, 21 жінка помирає щодня. 30% усіх жінок, які з'являються з цим діагнозом, потрапляють до лікарів уже, на жаль, в стадії 2Б. Це пізно, тому що на таких стадіях лікування достатньо важке. Більш докладно про усе ми розповімо у нашому випуску новин завтра. Ми продовжуємо випуск. Відтепер обласний художній музей «Бренд». У закладі презентували результати проєкту «Ребрендингова кампанія «Час оновлення». На його втілення пішло 5 місяців часу. У результаті культурна інституція отримала новий брендбук з прописаним корпоративним стилем, лінію оригінальних мерчів, новий веб-сайт. Та головне, музейні співробітники завдяки тренінгам і мозковим штурмам отримали нові професійні компетенції. Більше про музейні зміни у сюжеті Ольги Нісміянової. 150 днів, упродовж яких реалізовували проєкт «Позаду». В обласному художньому музеї презентували результати ребрендингової кампанії «Час оновлення». 5 місяців тренінгів, мозкових штурмів, обговорень та конструктивних суперечок стали тим підґрунтям, яке дало культурній інституції поштовх до нового життя. Нам повірили, що ми відповідаємо обіцянкам бренду Хмельницького обласного художнього музею як бренду. І тому нам дуже приємно, що ми зав'язали нові контакти. Ми співпрацюємо з цікавими молодими художниками, з митцями, з мистецтвознавцями. До нас звертаються і приватні інституції в царині мистецтва. Тобто проєкт відіграв дуже позитивну роль, і ми дуже цьому раді. На сьогоднішній день ми маємо сучасну айдентику, нову. Ми маємо новий брендбук, ми маємо лінійку сувенірної продукції, маємо новий сучасний сайт. Однак ребрендинг – це поняття набагато ширше, аніж може видатися на перший погляд. Це не просто напрацювання нового корпоративного стилю або зміна логотипу і візуального ряду дотичного до музейного життя. Це більш глибинні зміни, пов'язані із людьми, які у музеї працюють. Свою кваліфікацію співробітники музею підвищували у співпраці зі столичними фахівцями з маркетингу. Я найбільше цінує наш зловами спільний досвід саме за його системність, за те, що вирішили працювати над тим, щоб люди були носіями бренду. Щоб власне було наповнення і була єдність, причетність до того, і сенс бренду виводили разом. Проєкт «Ребрендингова кампанія «Час оновлення» унікальний тим, що наш музей став першою в Україні комунальною культурною інституцією, яка здійснила цілісний ребрендинг. До цього оновлення айдентики та стратегії діяльності здійснювали лише музеї зі статусом національних у столиці та великих містах. Проєкт виявився актуальним. Він показав, що потреба у модернізації та перепозиціонування є нагальною для українських музеїв. Робота над проєктом завершилась, але ми продовжуємо працювати в цьому напрямку. Роботи дуже багато, і ми до неї готові, і готові ділитися своїм досвідом із такими самими музейниками, які також потребують змін. Проєкт вдалося втілити завдяки підтримці Українського культурного фонду. Бюджет ребрендингової кампанії склав понад 319 тисяч гривень. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе і на все добре.